Друзі, вітаю! Прекрасні новини з Росії. Жаба і гадюка знову щепилися в єдиному пориві. Як же це прекрасно дивитися і сидіти біля жовтої річки, як старий китаєць, і бачити, як твої вороги чублять один одного. Ну, от, а Україна від цього тільки отримує користь. Власне, генерал Суровікін, який мав вбити і розстріляти Україну ракетами, який бомбив дітей в Алєпо, зараз їде в Лефортово, у відому російську в'язницю. Підпишіться на канал, і ми зараз все це швидко, якісно з вами проаналізуємо. Так от, Суровікін, друг головного вагнерівця Пригожина. Вони схожі не тільки по зайчисках, але й по стилю ведення війни. Власне, зараз заарештований і відправлений за державну зраду в Лефортово в дуже відому російську в'язницю. Відома вона не тільки, власне, тим, що вони там тривали азовці, але й російськими кримінальними авторитетами, які там знаходились, ну і зрозуміло, що державними зрадниками. І є така підозра, що дуже швидко вона буде переповнена цими зрадниками, тому що Росія народжує якісних солдатів, які якомога швидше намагаються зрадити свою країну. Так от, Суровікін з 17-го року був почесним, власне, почесним солдатом в Вагнері, почесним генералом. Він отримав від них нагороди, він записався, привів з собою ще кілька генералів. Ну, власне, був одним з фронтменів, ідеологів, наставників, ну і, скажімо так, людей, які допомагали курувати дану структуру. Скидаючи, намагаючись скинути Шойгу, Пригожин кілька разів в своїх аудіо говорив і в відеозверненнях говорив, що ось треба ставити таких, як Суровікін. Американська розвідка сьогодні в американській пресі вийшла з новиною про те, що Суровікін знав і нічого не казав про це Путіну. Ну і прекрасно, знав так знав, шкода, що не довели все до кінця. Стріляти по дитячих садочках в Алеппо в нього виходить дещо краще, ніж, наприклад, скинути брудного карликового диктатора. Ну, але і це він зробити до кінця не може. Власне, Суровікін – це одна зі ставок Вагнера, яку заарештували. Вагнерівський літак Пригожина літає то в Петербург, то туди, то назад. В Петербург, потім в Мінськ, потім з літак повернувся назад в Росію. До речі, дуже цікавий момент, що йому дозволили ще поїхати в Петербург, забрати речі, зібрати документи, гроші, явки, паролі, от, а потім полетіти в Білорусь. З Білорусі потім через день цей літак все ж таки повернувся. Суровікіна заарештовують. Виглядає так, що Путін порушує умови угоди, яку він клявся Патрушеву, Лукашенку, Пригожину і іншим. Тобто Путін, як стара підла криса, намагається зараз мстити і бити в спину. Ну, скажімо так, ті, хто залишились на території Росії, явно постраждають. Ну, прекрасно, нехай страждають, нам від того менше, мінус один окупант, все рівно для країни краще. Тому що, як казав Клаузевіц в своїй роботі про війну і політику, що перемога в війні – це максимальне зусилля щодо її досягнення. І вона вимірюється якраз таки невеликими перемогами. Ну, от якраз таку енну кількість таких невеликих перемог ми зараз отримуємо на території Росії. Власне, щодо порушення самих умов договору, цікаво зараз найголовніше питання, і це питання, власне, щодо самої ситуації, і до вас, друзі, напишіть в коментарях. Якщо Путін пішов на порушення договору, Шойгу зараз начебто не звільняє, побачимо в наступні дні, але поки що не звільняє, хоча це була одна з умов. А, власне, якщо вже заарештували того, хто був на території Росії Суровікіна, то питання, чи, власне, знайдуть мертвим самого Пригожина. Тому що мафія ж, ну, зраду не пробачає, а Путін справжня типова пітерська мафія. Ну от зараз подивимося, чи вистачить в нього сил ліквідувати заговорщика і поставити все на свої місця. Чи поки що Суровікіним вони обмежаться. Ну, зрозуміло, що далі чистки підуть на офіцерському складі. Ну, непоганих офіцерів можуть розстріляти, ми їм в цьому тільки побажаємо вдачі і влучних куль. Ну і пам'ятайте, тих, кого ліквідують, ваші друзі не повинні скласти руки, повинні помститися Путіну. Це буде якраз таки прекрасна формула і комбінація. Тому, друзі, мочіть один одного, чи тимше так, не друзі, мочіть один одного, українцям буде легше. Напишіть, будь ласка, відповідь на моє питання в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бережіть себе та до зустрічі!